Вулиця 15 квітня у Тернополі до найближчого пішохідного переходу рукою подати. Однак для деяких пішоходів це задалеко. Забуваючи про власну безпеку, ігноруючи інтенсивність руху автівок, перебігають, де заманеться. Скажіть, будь ласка, ви порушуєте? Порушую, але дуже спішу на роботу. Бачу. Дуже спішу на роботу, чесно кажу. Визивала майстра до лічильника, вже запізнююся. Вибачте, будь ласка. Деякі пішоходи свідомо порушують правила дорожнього руху. Не лякають ні попередження інспекторів, ні штрафи у розмірі від 55 до 85 гривень. От дивіться, тепер дивіться. Подивився, там нема нікого. Там далеко нема нікого. Тут тільки раз, і все, якщо став посередині, нема нікого. Все, пішов далі. І все, і краще перейти так, як світофор, бо світофор то тебе зіб'є, бо ти йдеш собі сміло. Найбільш небезпечні ділянки у Тернополі – на вулиці Степана Бандери, Тарнавського, 15 квітня, проспекти Злуки. І не тільки поза межами пішохідних переходів, а на самій Зебрі тут часто трапляються аварії. На даний момент ми бачимо, що все ж таки наші пішоходи необережні і порушують вимоги правил дорожнього руху, переходять вулицю поза межами пішохідного переходу, чим наражають себе на небезпеку. Пішохід, який навіть і знаходиться на пішохідному переході, він все ж таки повинен подбати про свою безпеку та впевнитись, що його перехід буде безпечним. Переконатися, що транспортні засоби всі зупинилися, надають перевагу в руці. Тільки після цього йому дозволено здійснювати перехід вулиці. Не тільки пішоходи грубо порушують правила дорожнього руху і водії. Класифікуючи аварії цього року, працівники ДАІ кажуть, лідирують наїзди на пішоходів, ігнорування світлофора. Також побільшало водіїв, які не мають достатнього досвіду водіння. На дорогах міжміського значення водії найчастіше перевищують швидкість або виїжджають на смугу зустрічного руху. Через зростання аварійності та дедалі частіше порушення правил дорожнього руху Державтоінспекція області тримає водіїв та пішоходів під пильним контролем. Впродовж цього тижня інспектори провели ряд операцій – пішохід, перевищення швидкості, п'яний водій, злочинець. Сьогодні Державтоінспекція підраховує кількість складених протоколів.